Як живе евакуйована влада Луганщини? Знімальна група надзвичайних новин повернулася з міста Сватове. Там зараз і приймальня губернатора, і головний офіс міліції. Роботи у правоохоронців стільки, що на десятиліття вистачить. Однак працювати і нікому, бо є проблеми із особовим складом. І небезпечно. На деяких начальників терористи оголосили полювання і погрожують стріляти в них без попередження. Влада втратила контроль над 8 густонаселеними районами області. Там зараз повна анархія. Жінок гвалтують прямо на вулицях. З магазинів виносять усе, що сподобається. Загалом фіксується до сотні тяжких злочинів щодня. З подробицями В'ячеслав Мавричев. Райцентр Сватово розташований на півночі Луганщини. Сьогодні це найбезпечніше місто у регіоні. Після того, як екстремісти захопили Луганськ, областю керують саме звідси. Сьогодні у Сватово розташовані офіс губернатора, обласне управління міліції та штаб антитерористичної операції. Від Луганська до Сватового 150 кілометрів. Чиновники області перебралися сюди десь 3 тижні тому. Тоді ж губернатором призначили Ірину Веригіну. Тендітній жінці дістався буремний регіон, де із 17 районів 8 під повним контролем бойовиків. Підійдіть, от це густонаселений район. От це ми не контролюємо. Ну от бої, от Кремінна, де у нас зараз дуже опасне час. Станично-Луганський район, тут банда формування. В області діє понад півдесятка різних угрупувань. Здебільшого колишні кримінальники та найманці місцевих політиків. Є також багато диверсантів із Росії. Оружие проходить через границю. Ежедневно у нас создан штат АТО, і к нам приходить інформація, що ежедневно видають оружие. У самому Луганську повна анархія. Щодня у місті стається до сотні зґвалтувань, збройних нападів та угонів. Вимагають гроші, звичайно, або харчі, постачання. Ну, якщо вони не задовольняють вимоги сепаратистів, їх убивають просто. Зараз і чиновники, і активісти намагаються вивести із Луганська усіх, хто не хоче жити під дулом автомата. Звертаються зо 20 таких біженців на день. Важко вибратися. Люди тікають полями, часто приходять майже не одягнені. Тим часом на півночі Луганщини відносно спокійно. Це не промисловий, а аграрний край. Для фермерів найважливіша – земля, і втрачати її вони не хочуть. Тут живуть працьовиті сільські люди. Сватово ніяк не змінилося, незалежно від того, хто чи що де проголошує. Саме головне – мир. Щоб було мирно в нас, щоб ми могли працювати. Радуватися дітям і онукам. Сватове під захистом військових. Вулицями ходять посилені патрулі. Місцевий райвідділ взагалі перетворився на фортецю. Тут штаб Луганського главку міліції. Загальну кількість силовиків, які тут базуються, називати не можна, але всередині їх сила силенна. Усі вікна загратовані та завалені мішками із піском. Так само посилено охороняються і в'їзди до міста та району. Наша задача – усилений контроль. Перевірка автомобілів, досмотр. Разом із міліцією стоять військові. Є й контрактники, і ті, хто потрапив до армії під час мобілізації. Біля Сватового говорять все тихо. А от блокпости, котрі розташовані на 40 кілометрів ближче до Луганська, частенько стають мішенню для терористів. Більшість за це стріляють з зеленки. З лісов. І постійно ночі. Мобілізовані нарікають лише на відсутність бронежилетів, але служити не відмовляються. Армійці тут здебільшого з Харківщини, відтак розуміють, якщо прогледять терористів, завтра ті можуть опинитися і біля їхнього дому. Є повністю чувство відповідальності, щоб не пустити з цієї сторони нікого, щоб нам не приїхали в регіон і не почався безпреділ, такий, як тут. І армія, і міліція, і чиновники не на камеру нарікають на м'якість та кволість столичної влади. Впевнені, потрібна негайна, масштабна та рішуча спецоперація – зачистка регіону від терористів. Якщо не зупинити їх зараз, сепаратисти самі підуть у наступ та почнуть захоплювати інші регіони півдня та сходу. Зрештою, дійдуть і до Києва.